І наостанок в плавбасейні «Водолій» пройшов 23-й турнір пам'яті заслуженого тренера України Григорія Бурлакова. Сотні учасників з Миколаєва та області змагалися на різних дистанціях. Відкритий чемпіонат міста, як його називають організатори, пройшов 9 лютого. Цими змаганнями щорічно вшановують заслуженого тренера України Григорія Бурлакова. Більшість його вихованців показували на змаганнях блискучі результати, а згодом самі почали тренувати діток. Участь в турнірі взяли більше сотні плавців з Миколаєва, Первомайська та Вознесенська. Вік спортсменів стартував від 6 років. Сьогодні стартує мастерс в началі. Пливуть дистанцію 50 метрів своїм стилем. Потом по программе у нас будут эстафеты для мастерс, для младших, средних и старших деток. Далее будет 100 брас и 200 брас. И после 200 брас еще одна эстафета комбинированная по всем этим категориям. Відкрили змагання з категорії «Мастер». Спортсмени, які в ній стартують, досвідчені плавці та тренуються вже десятиліттями. 50 метрів вільним стилем далися для них легко. По відчуттям неплохо проплила, тобто дихання тримала, і поворот хороший був, старт хороший був, але все одно є... Це не предел совершенства, є к чому стремитися. Далі дистанція для учасників середнього віку, естафета 4 по 25 метрів. Після фінішу спортсмени визнають зроблені помилки та кажуть, суперники трапилися сильні. У нас один хлопчик поплив не вільним стилем, а брасом. Ті, що з Вознесенського, сильні, тому що в них є де тренуватися. Більшість плавців виступили на кількох дистанціях. 100 брас, ми з нею разом попали, і ще естафета комбінірована. Дельфін, спіна, брас, король. Позмагатися з плавцями та підтримати своїх вихованців вирішив і директор КДЮ США «Атлант», долав дистанцію «Мастерс». За це отримав нагороду. Я не міг впасти обличчям в бруд перед нашими спортсменами. Це вже стає гарною традицією, це вже на протязі другого року я приймаю участь в таких змаганнях. І складно, це перше за все виклик перед самим собою. Всі учасники змагань отримали грамоти, медалі та пам'ятні значки. Окремо визначали переможців у командній естафеті та індивідуальних запливах брасом на 100 та 200 метрів в кожній віковій групі. Вікторія Пінчук та Ярослав Скуратовський для програми «Об'єктив сьогодні».